Вітаюся, глядачі в нашої студії. Сьогодні у нас в гостях начальник відділу охорони здоров'я Микола Анатолійович Стуженко. Вітаю вас. Доброго дня. Наразі підходить така межа, як 1 квітня. З цього часу змінюються умови програми саме «Доступні ліки». Як це вплине на самих людей, які споживають ваші послуги медичні, скажімо так, і що потрібно зробити, чи є в них ще шанс щось змінити? Так, дійсно, з 1 квітня переходить на іншу систему стосовно урядової програми «Доступні ліки». Вони тепер будуть фінансуватися виключно напряму із Національної служби здоров'я України, яка знаходиться в Києві. На досі у нас йде медичні субвенції, які приходять відповідно на дані ці доступні ліки, але в зв'язку з зміною фінансування вже будуть впроваджуватися такі поняття, як електронний рецепт. Тобто вже буде електронний підпис кожного лікаря, який буде накладуватися на даний електронний рецепт. Він буде відправлятися на Національну службу здоров'я напряму. І після цього аптеки, які в мережі співпрацюють з даним НЗСУ, вони мають право, мають можливості відпускати дані ці ліки відповідно до реєстру. Тобто вже ми уходимо від того, вже, що є паперові носії рецепти, тобто переходимо вже на електронну систему, це є зручність, це є комфорт певний. Але все ж таки найважливіше тут звернути увагу на те, що люди, які не задекларувалися досі на сьогоднішній день, вони, на жаль, не зможуть отримати дані ці електронні рецепти. Давайте нагадаємо, не задекларувалися, тобто не заключили декларацію сімейним лікарем. Не заключили, да, дійсно, декларацію сімейним лікарем, вони дану цю послугу не зможуть отримати. Оскільки, якщо нема в базі системи e-health, це є саме система глобальна по Україні, яка відповідно має всі інформаційні декларантів, якщо його нема, то, звісно, лікар не зможемо виписати електронний рецепт. Тому ми ще раз наголошуємо смілян, щоб вони долучалися, заключали ці ж декларації, щоб не було у них цих незручностей, бо вже з 1 квітня вже виповниться рік, як буде діяти ця урядова програма. До 18 року ми постійно наголошували, що є певний етап, бо ми всі готувалися до цього. Ми всі зарані знали, що буде електронний рецепт, що буде таке фінансування. Ми придбали комп'ютер, ми придбали ці ж програми і впровадили їх, і на сьогоднішній день вже фактично є можливість сімейним лікарям, педіатрам надавати відповідно послугу з електронним рецептом. Тому прохання все ж таки смілянам, щоб вони заключали, бо ми по Черкаській області, у нас найнижча статистика людей, які заключили декларації з сімейними лікарями яка та саме? Педіатрами. Це орієнтовно 55%. У всіх районах, областях, міст поріг перевищує за 70%. Тобто ми суттєво відстаємо від інших, тому треба трошки більш основано підходити до цього питання, щоб дійсно потім не було незручності, свари і все інше. А доступні ліки, хто користується цією послугою? Це люди поважного віку, чи є і пільговики якісь молодші, скажімо? Це можуть бути основні астматики користуються, діабетики користуються. Тобто хронічними захворюваннями. Да, це люди бувають іншого, різного віку, і діти бувають на цукорному діабеті. Ну, тобто категорія дуже велика населення, і вони охоплюють великий об'єм. І кошти орієнтовно проходять немалі, около 300 тисяч там виходить за щоквартала проходить. Тому дійсно ці люди, які потребують на ці відшкодування оцих доступних ліків, їм потрібно все ж таки звернути увагу, вибратися вже до 1 квітня є ще час. Ну, це не означає, що 1 квітня вони не зможуть. Тобто їм після 1 квітня, коли вони прийдуть, у них будуть певні незручності, тому що люди, які задекларовані, в першу чергу будуть вони обслуговуватися. А після цього вони поки пройдуть реєстрацію, поки вони задекларуються. Ну, багато часу не займає, але все ж таки це є певний ж дискомфорт. А доступні ліки, як часто повинні ці люди звертатися за цими рецептами? Воно за необхідності, де якщо людина захворіли, наприклад, цукровий діабет, це цукровопонижуючі певні препарати. Вони постійно приймають, вони навіть живуть. Вони постійно приймають, є, які замінюють там 100% ціну вартість, які замінюють там частково, там біля там 50 або ще інше. Відповідності там до речовини, яка йде, і назва виробника, який йде. Ну, їм же ж не на рік вперед дають ці рецепти, тобто все одно якась періодичність звернення. Ні, рецепт діє 30 днів. Тобто людина щомісяця приходить, і отримує дані цю послуги.
І коли ми розуміємо, де препарати постійно, коли комусь треба приймати щомісячно, і коли він приходить, іноді задекларований, у нього будуть незручності. А тому... лікарі, які виписують ці рецепти, вони наголошують на це пацієнту, що от ви прийдете вже наступного місяця, і у вас будуть незручності, вам треба. Да, ми розпочали роз'яснювальну кампанію цю ще з минулого місяця. Дійсно достучатися до людей, все ж таки, щоб заключали декларацію, бо прийде час, коли буде трішки дискомфорт. Почали трошки більше люди вже заключати, вони вже побачили, що дійсно, бо держава також оголошила своїх інформаційних ресурсах, що так, дійсно, що з 1 квітня буде фінансуватися виключно з іншими обставинами і будуть електронні рецепти, і що немає можливості буде незадекларованим людям отримати певні ліки. І це також стимулювало, бо коли на місцях, на місцевому рівні оголошується це одне, трошки може до людей десь якась недовіра є, а коли вже більш глобально, вже на державному рівні, то вони розуміють, що є послідовність, і після цього дійсно вже включаються більш активніше. Але ще у нас відсоток дуже низький. На сьогоднішній день ми розуміємо, це 45% практично не охоплено населення, яке на сьогоднішній день не задекларовано. Хоча цей же відсоток є не точний, бо ми розуміємо, 67 тисяч населення у нас дійсно в Смілі нема, десь воно орієнтовно, там, я думаю, гадаю, десь 50 тисяч. Але навіть звідти, якщо виходити, десь відсотків 35, це 100% у нас люди ще не задекларувалися. Чи вистачить сімейних лікарів і педіатрів на все населення, яке захоче ще задекларуватися? Вистачає. У нас на сьогоднішній день проблем немає взагалі стосовно нехватки педіатрів або сімейних лікарів. Це є така проблема в Черкасах у нас рядом. В них стикнулися з тою проблемою, що у них лікарів менше, ніж населення. А в таких більш-менших городах у нас навпаки, у нас лікарів достатньо, але населення ще вибирається. Тому немає таких переживань. В кожному районі, мікрорайоні, де знаходиться амбулаторія, і є певна кількість лікарів, які на сьогоднішній день можуть прийняти і задекларувати наших смілян. Наскільки якісно працює ця система сімейних лікарів? Чи задоволені ті люди, які вже за новою системою звертаються? Чи нема нарікань у ваш відділ щодо якихось лікарів? Чи не там черги, там де не потрібно, щоб були черги? Чи працюють записи ці за телефоном? Є різні думки, звісно, не завжди так все гладко йде. Коли ми розпочиналися ще в прошлому році, з 1 квітня, був малий перечень відпускних ліків, відпустки, які потрібно було відшкодовувати. І багато препаратів не вийшли туди. І трошки було з цього питання багато скарг, бо тому що люди, які постійно сиділи на певному препараті, вони не попали в цей список. Він що квартально, там щогодично він розширюється, цей список. На сьогоднішній день вже такої проблеми вже нема гострої, коли більшість не могли придбати доступно препарати, які не були в переліку доступних ліків. Він розвивається, він розширюється з кожним роком, з кожним півроком. І це є позитивна динаміка, і воно дає позитивні результати, бо дійсно люди, які на сьогоднішній день не мають можливості дорогі препарати купляти там за 500, за 1000 гривень, вони або 100%, або 50% воно як мінімум відшкодовується в даному випадку. А щодо саме черг, чи зменшились вони під кабінетами сімейних лікарів? І як лікарі працюють в тій системі, що звертаються ті люди, які ще не заключили декларації, і приходять вже пацієнти, які, можливо, записалися на якийсь час? Ну, черги поки в нас ще є, не змінилося, бо ми будемо далі йти на іншу стадію. Спочатку будуть електронні рецепти, потім електронна черга з'явиться. Коли у нас з'явиться електронна черга, ми вийдемо на який більш уже сучасний, цивілізований вже стан, коли надіюсь, що не буде живої черги, хоча якщо подивитися по прикладу, де я дивився Київ, той же самий Черкаси, все одно, навіть якщо електронна черга є, люди, може так, звикли, є ще паралельно, вже створюється жива, але не в таких вже масштабах, і воно вже трошки вже вирівнює графік роботи лікаря, йому більш зручніше вже надавати ці послуги якісно, бо він розуміє, що в нього розпланований повністю весь день, де хто до нього скільки приходить. А на сьогоднішній день поки дійсно у нас ще такі незручності є, ми вважаємо, що
В цьому році воно також перейде, і ми вийдемо з цього вже такого питання, якщо б ще живі черги, бо сам не полюбляю живі черги, сам не люблю стояти в очереді, я люблю, щоб був комфорт. А коли ми на роботі, так, і ми зайняті, да. Нам немає коли стояти. Да. Дійсно так і є. Це вже розкіш дозволити. Є, після електронних рецептів наступна стадія буде йти, це електронні черги. І це буде, людина може знапитися, буде спеціальна програма, навіть з мобільного телефону, вона може собі забронювати буде на певну дату, на певний час. Собі відвідування даного лікаря. Це ми до цього йдемо. І сподіваюся, за підтримкою місцевої, державної, обласних адміністрацій, що все ж таки будуть кошти дофінансуватися і будуть підтримувати, і ми в кінці року вже вийдемо на цей показник. Зрозуміло. А якщо ви кажете записатися, якщо у людини спонтанно захворіла, виникли якісь симптоми, як їй в такому разі? Чи викликати можна ще досі лікаря додому? Чи все ж таки тепер жорстко потрібно лише їхати в медичний заклад за допомогою? Ну, переход на цієї системи, то, що нам рекомендують, в чому її позитив? На сьогоднішній день, коли ви заключаєте декларацію своїм лікарем, ви фактично, це є персональний ваш лікар, який не треба соромитися, можна телефонувати йому. Якщо, робочий да, час. В робочий час, звісно, можна порадитися, може узнати, коли вільна хвилина є, коли він може прийняти, коли можна зайняти, скажімо, ту ж чергу. Наприклад, у нас стомат-поліклініці, у нас немає можливості електронної черги, ми по талончикам зробили. Тобто є реєстратура, людина приходить, вона записується, в неї талон є, вона знає, на який час може прийти по талонам. Тут трішки складніше, бо більше об'єм людей, тут у нас так не вийде. Ми все ж таки сподіваємося, чекаємо на електронну чергу запустені. І після цього, коли лікар дав або по телефону ж ті консультації, або він може звернутися після, ну, сказати, да, дійсно, на мене є вільна хвилина, є такий час, будь ласка, прийдіть, вас послухаємо, або ще інше. Ну, не виїде додому. Також паралельно у нас ще працює, хоч більшість по Україні всі відмовляються від цього, у нас на сьогоднішній день ще працює ще лікарі, які чергують і виїжджають в певний час. Це після 11 години є дежурні лікарі, які до 12 години формується черга. Тобто люди, які телефонують до 12 години, до 12 до 12 фактично, і формується план виїзду лікаря, і після цього він виїжджає, кожен лікар сімейний, який він виїжджає вже, може виїхати не свій лікар, бо свій лікар не всі не можуть чергувати відповідно. Тому кожного дня виїзду. Є черговий лікар, який може виїхати, але якщо людина, наприклад, бажає тільки свого лікаря бачити, сімейного лікаря, яка захочила декларацію, то тут не треба соромитися, можна телефонувати, це для того і зроблена комунікація між хворим і лікарями. Ви говорили про електронні системи. Хотілося б дізнатися, наскільки ви вже забезпечені технікою і наскільки вистачає цього і потреба яка ще залишається? Ну, потреба, звісно, у нас далеко не 100%, дуже далеко. По первинній ланці, по сімейним лікарям, ну, більше половини у нас забезпечених з програмами інформаційними e-health і доктор Еліс, які на сьогодні теж коштують, на жаль, коштують немалі кошти, щоб поставити цю програму і співпрацювати в глобальній цій системі. Але ж потихеньку ми виходимо на цей рівень. Я так аналізуючи взагалі по Черкаській області, ми не пасемо задніх, нас все ж таки більш-менш достатньо. Трошки у нас на сьогоднішній день проблеми – це поліклініках, бо наступна стадія вже переходить вже на таку ж саме просто фінансування. Це вже поліклініки міські, а потім вже лікарні. Там у нас поки що проблеми, ми будемо рухатися ту ж сторону, щоб їх також насичувати. Але не забувати також про сімейних лікарів. Бо я вважаю, це є прогрес вперед, коли є повністю інформаційна. Скажімо так, обіг документів, коли спілкування телекомунікаційне, інформаційне. Тобто це є зручність, це економія часу багато, і це є можливість права вибору. Добре, дякую вам за цю розмову, що ви так оперативно погодились і поінформували наших глядачів щодо наболілих, скажімо так, питань і тих, що вже по часу підганяють. І радимо вам все ж таки звернутися і заключати декларації із лікарями, не затягувати це у довгий ящик. Дякую. До побачення.